Давайте трохи подивимося, що зараз відбувається в штабах, тим більше у провідних штабах першої трійки, скажімо так, сьогоднішніх результатів екзит-полів. Ми переходимо до штабу Петра Порошенка. Що там відбувається, нам розкаже Ксенія Барвиненко. Ксенія, тобі слово, прошу. Вітаю, Олексію. Ну, насправді, у штабі Петра Порошенка перші результати екзит-полів зустріли досить радісно. І ці цифри вже прокоментував Петро Порошенко. У мистецькому арсеналі, де він вперше став президентом, у нього знову з'явився шанс на другий термін. За словами Порошенка, вибори цього року можна назвати насправді європейськими, адже не зафіксували таких масштабних фальсифікацій, тож процес можна назвати вдалим. Ключовою передумовою продовження нашого курсу, нашого шляху, є вільні і демократичні вибори. Без захисту вільного волевиявлення громадян нічого неможливо. І сьогодні я всіх вітаю з тим, що Україна блискуче пройшла цей тест. У нас сьогодні скарг було навіть менше, ніж в 2014 році. Реально, під час всього виборчого процесу ми не чули жодного порушення, жодного повідомлення, яке би могло вплинути на волевиявлення громадян. Наостанок Петро Порошенко заявив, що перед другим туром передвиборчі дебати для кандидатів обов'язковими. І хоча в штабі закликають не вважати результати екзит-полів офіційними даними, мовляв, цифри можуть змінитись, штаб продовжує працювати, поки не оголосять остаточні результати екзит-полів, а це станеться уже близько 11-ї вечора. Олексію. Дякую, колего. Це була Ксенія Барвіненко зі штабу Петра Порошенка.